І надзвичайна пригода в аеропорту Тель-Авіва. Там під час зльоту спалахнув двигун пасажирського лайнера Boeing 737, такого самого, як і той, що вранці розбився в Тегерані. Борт авіакомпанії Rwanda Air, що мав влетіти до столиці Руанди, зупинили, рейс відклали. На облавку було понад 100 пасажирів, усі громадяни Ізраїлю. Минулося без постраждалих.